Неочікувані політичні союзи у регіонах, боротьба за крісла несподівано об'єднала колишніх опонентів, незважаючи на раніше задекларовані різні політичні погляди. Про ще одну таку колізію наші кореспонденти. Для таємного голосування виборів голови Запорізької районної ради Запорізької області вносяться наступні кандидатури. Філін Олександр Олександрович, партія «Слуга народу», та Шершньов Едуард Анатолійович, опозиційна платформа «За життя». Звичайний палац культури на околиці Запоріжжя на кілька годин перетворився на сесійну залу. Понад півсотні депутатів зібралися тут на свою першу сесію. І головне питання – хто буде спікером? За кандидатів голосують таємно, рахують швидко. Більшістю голосів обирають представника від партії «Слуга народу». Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. І ми будемо працювати виключно на конструктив. Далі по порядку денному, а ніхто мені порядок денний не залишив. А ви не сказали, сказали виключно. Результатом голосування відверто здивовані представники опозиційної платформи «За життя». Вони взяли найбільше місць у районній раді, тоді як коаліцію склали антагоністичні політсили – «Слуга народу», «Батьківщина», «Нова політика» та партія мера Запоріжжя Володимира Буряка «Єднання». Что мы видели сегодня? То ли боязнь центральной власти, то ли еще чего-то. Сегодня эти политические силы объединились, каждый из них предал своего избирателя. Ну, ми так вважаємо, і це сьогодні він. Сподіваючись на те, що на виборах ми йшли разом із командою Володимира Буряка єднання, підтримуючи його як мера і тим, в принципі, надаючи, напевно, перевагу саме в тому, щоб він в першому турі був обраний мером. Сьогодні ми побачили те, що його політична сила з'єдналася з партіями, які абсолютно були проти такого поєднання до виборів. Попереду боротьба за портфелі членів депутатських комісій. Аби узгодити всі питання, в роботі сесії Запорізької районної ради оголосили перерву. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Запорізька область.